завжди зібрана та консервативна пані. Такою є наша сьогоднішня героїня Євгенія. Вона постійно працює з паперами, цифри та підрахунки стали її ліпшими друзями. Все це диктує її стиль та образ життя. Мой стиль очень минимальный. В одежде черный цвет в основном, а в прическе тоже очень простой. И макияж, кроме глаз и губ, ничего. Залізна леді на роботі, вдома Євгенія – любляча дружина та мама. Вона займається рукоділлям та мріє щось змінити у собі. Я хочу щось змінити в собі, порадувати своїх дітей і мужа. А якщо не вийде, ну тоді просто всі посміються, повеселяться. З героїною познайомились, час вирушати до лабораторії краси. Вітаємо вас, Євгенія, у нашій програмі «Лабораторія краси». Наші майстрині сьогодні будуть працювати над вашим образом, але хотілося б детальніше дізнатися про ваш повсякденний образ, як ви фарбуєтесь, яка у вас зачіска. Прическа у мене дуже багато років одна і та ж, коротка стрижка, це зараз вже я, звісно, заросла. В одежді я предпочитаю дуже мінімально класичний варіант – чорний верх. Чуть-чуть розбавлений низ, или же наоборот. Люблю много шарфиков, платков, украшения. Люблю буси, люблю їх носити, у мене їх теж много. У нашої героїні є власний стиль, але вона б хотіла б його трошки змінити. Можливо, у наших майстринь є якісь питання до неї? Прекрасна, хороша, коротка стрижка. Приємні черти лиця. Зараз тут будемо працювати, мабуть, більше з цвітом волос. У нас кардинальные смены, допустим, до и после, не получится в форме, хотя мы форму будем менять. Все-таки самое главное, мы изменим цвет волос, который даст нам совершенно другой цвет лица. А что может дополнить наше визажение? Ну, я вижу, что Евгения особо макияжа нет у нее. Хотелось бы добавить немножко яркости в ее стиле с помощью макияжа. Ну що ж, я пропоную нашій героїні зараз вирушити до косметолога, щоб підготувати своє обличчя і до візажу, і до зачіски, а нам з майстринями трошки обсудити її майбутній образ. Здравствуйте, можна к вам? Євгенія, звісно, присаджуйтесь. Розкажіть, будь ласка, як ви ухажуєте за своєю кожею? Ну, это минимум средств, дневной вечерний крем, основа и чуть-чуть глазки. Хорошо. Что бы вы хотели получить от сегодняшней процедуры? Ну, во-первых, я вообще ни разу не была у косметолога. Мне бы хотелось испытать это такое наслаждение. Ну и какие-то получить советы, как продолжать поддерживать свой внешний вид. Сегодня мы с вами сделаем процедуру электропорации, которая поможет улучшить тонус вашей кожи, придаст ей эластичность, бархатистость, и вы будете сиять. Поки Євгенія насолоджується косметологічними процедурами, майстрині салону «Комплімент» вирішують, як кардинально змінити її образ та стиль. Ну що ж, дорогі мої майстрині, як ми бачимо, у нашої сьогоднішньої героїні досить таки консервативний стиль. Що будемо в ній змінювати, але, як я розумію, не дуже радикально. Ну, дуже радикально не вийде, тому що стрижка у нас вже коротка. Тобто підстрижемо немножко, але в іншу форму. Передадимо озорного, молодого такого от азарта, щоб ця стрижка допомагала нашій героїні бути більш яскравою. Да. Чтобы вот она смотрела на себя в зеркало и прям вот жить хотелось и творить. Ну что ж, я навіть бачу приклад цієї зачіски, ну, хочу сказати. Наподобие, от нее мы будем как бы отталкиваться. У нас все равно получится свой образ, но где-то приближенно мы будем стремиться к этому образу.
Ладочка, дивлюсь на цю зачіску і вже навіть не можу здогадатися, який має бути макіяж, щоб підкреслити таку екстравагантність. Макияж будет у нас омолаживающий. Нашей героине хочу сделать акцент на глазах, бирюзовых тонах, омолодить ее кожу с помощью светлого оттенка. Чи не занадто яскраво? Нет, не занадто. Это будет очень интересно. Акцент будет только на глаза, поэтому еще добавлю чуть-чуть ярких румян для того, чтобы еще больше омолодить. Надеюсь, румяна будут персиковые? Персиковые. Благодарю. Ну що ж, дівчата, я думаю, що образ ми вже склали у себе, поспілкуємось потім ще зі стилістом і пропоную розпочати роботу над нашою героїною. А ми повертаємось до косметолога. Час подивитися, наскільки її процедури змінили нашу Євгенію. Ощущения самые невероятные. Это первое мое посещение косметолога, поэтому я получила массу наслаждения и удовольствия. Ірина Колесник, майстер-стиліст третього рівня Комітету стандартів салонів краси. Наша сьогоднішня героїня Євгенія дуже цікава жінка, достатньо образована, занимающая должность, поэтому мы хотели бы сделать ее новый образ таким, чтобы она гармонично чувствовала себя во всех своих ипостасях. Мы поработали с цветом, мы его сделали более мягким, стрижку, правда, сделали более озорную, рваную, для того, чтобы придать динамике молодости, живости, и она у нас стала совершенно другая. Що ж, Євгенія, пропоную відкрити оченята і подивитися на вашу нову зачіску. Красота. Мені дуже подобається. Спасибо большое. Ми дуже раді, що вам сподобалось і пропонуємо довершити образ макіяжем. Ходімо до візажині. Ідемо. Зараз дуже популярна сахарна епіляція, так називаємо шугарінг. Його преимущество. Эта процедура делается мануально, наносится против роста волос, а вырывается по росту. За счет этого процедура менее болезненная. Преимущество также – это нет врастаний после сахарной эпиляции, а также длительность роста волос увеличивается. То есть если в воске, например, это где-то 2-3 недели, то в сахаре 3-4 недели. Волосы вообще не растут. Чем чаще делаем, тем меньше волос. Волоски утончаются на 40% после третьей процедуры, и с каждым разом их все меньше и меньше. Процедуру желательно делать за день до мероприятия, потому что если мы делаем на лице или на руках, и это видна зона, то чтобы не было ни покраснений, ни желательных каких-то раздражений, желательно делать ее за день. Противопоказаний практически нет, только если есть сахарный диабет, и то эту процедуру мы делаем на коже, поэтому можно и при сахарном диабете делать, но с разрешением врача. Перед тем, как начать работать с сахаром, мы обрабатываем ту зону, которую мы работаем, гелем специальным, наносим присыпку на ту же зону, потом берем сахар, наносим против роста, вырываем по росту. Когда мы уже закончили процедуру, мы тоже используем крем, который закрепляет эту процедуру. Дорогие девушки, рекомендую вам эту процедуру, чтобы вы были более уверены в себе и красивы. Владислава Хныкина, майстер-визажист. Нашей героине буду делать омолаживающий макияж. Буду использовать яркие цвета, буду использовать бирюзовые тени, также яркие румяна. Що ж, Євгенії, час подивитися на ваше нове відображення. Боже, неужели це я? Так, це ви. Спасибо большое. Мені дуже подобається. А нам дуже подобаються ваші емоції, ми пропонуємо зробити вас ще щасливішою і піти до стиліста. Ходімо!
Первая модель – это модель черного цвета с достаточно ярким асимметричным купоном, что делает платье достаточно нарядным. Рукав кимоно дает полную свободу действий, скрадывает особенности фигуры, которые нужно скрыть, и дает возможность полной свободы действий. Вторая модель – классическое платье-футляр, приталенное, с расцветкой в стиле гобелен. Подойдет как нарядное, если добавить какие-то аксессуары, браслеты или шар, так и на каждый день. Очень удобно, очень практично, выполненное со стретчевой ткани. Третье платье. Платье выполнено в стиле платья-рубашка. Очень актуально в этом сезоне. Євгенія, ну як ваші враження від сьогоднішнього дня та від вашого в цілому образу? Это просто не передать словами, насколько я поражена и насколько мне все нравится, и какая приятная обстановка, и все нравится. Враження сьогодні навіть нашій майстрині. Нам тоже все нравится. Спасибо большое. Потому что мы старались, чтобы передать мягкости, женственности, молодости, свежести. Вот, наверное, нам все это удалось. Ну и динамики. Спасибо большое. Ми дякуємо вам за участь у нашій програмі і дійсно бажаємо вам більш динамічного та яскравого життя. Спасибо. Надіюсь, що все так і вийде. Героїня задоволена, а ось що про її новий образ скажуть колеги. Класс. Наша Евгения Аркадьевна стала настолько экстравагантна, элегантна, просто помолодела на лет 10. Тож не бійтеся змін, змінюйтесь зовнішнє і внутрішнє на радість собі і близьким. Подаруйте собі комплімент. Бажаєте змінити свій образ подібно героїням лабораторії краси? Майстри салону «Комплімент» зможуть вам у цьому допомогти. На вас чекає консультація косметолога та найновіші технології з догляду за шкірою обличчя. Якісний та стійкий макіяж, що приховає недоліки та підкреслить вашу природну красу. А довершить образ стильна та модна зачіска, що покращить та освіжить вашу зовнішність. Звертайтесь за адресою: місто Миколаїв, проспект Богоявленський, 30, або за телефоном 76 61 61.